Чому ви тут сьогодні? Що ви тут робите? Ми, волонтери Лондон Євромайдан, громадського руху, зібралися сьогодні знову тут, під будівлею, в якій має квартиру олігарх Ренат Ахметов, для того, щоб ще раз висловити свій протест проти його дій, для того, щоб привернути увагу британської громадськості і британських служб до того, що в Україні відбувається війна, і ми бачили, що Ренат Ахметов не зробив нічого для того, щоб зупинити вхід російських військ на Донбас. Ми знаємо, що за часів Януковича і ще раніше він за копійки приватизував багато стратегічних державних підприємств, фактично всю енергетичну галузь України. І зараз були підняті, стрімко підняті тарифи на електроенергію в Україні. І ми знаємо, що компанія ДТЕК, яка належить йому, стала основним бенефіціаром цього підняття. Тому що тарифи для державної атомоенерго були залишені на низькому рівні, порядка 50 копійок, а ДТЕК отримує гривню 80. Таким чином, отримуючи мільярдні прибутки за рахунок споживачів України і за рахунок українських державних підприємств. Також ми знаємо, що на території окупованій зараз знаходяться підприємства, які належать Ахметову, заводи, шахти. Ми знаємо, що вони співпрацюють, відповідно, вони співпрацюють з окупантами, платять там їм податки і таким чином сприяють тероризму. Ми вимагаємо, щоб проти них було порушено кримінальну справу тут в Англії, відповідно до UK Counter-Terrorism Act, було порушено справу за підтримку тероризму. А також справу за, потрібно, щоб було розслідувано справу за корупцію, відповідно до UK Bribery Act. Тому що нещодавно, відповідно до одного з журналістських розслідувань в Україні, ми побачили, що фактично громадянська жінка керівника НКРЄ після проведення цієї проахметівської формули купила собі будинок за 2 мільйони доларів, що дає всі підстави підозрювати, що тут відбувалася якась величезна корупційна схема. І так само, звичайно, ми розуміємо, що такі корупційні схеми на мільярд, вони не можуть проходити без відома президента. Степане, а скажи, будь ласка, чи не логічніше було би, щоб протестували і вимагали дій проти Ахметова насамперед в Україні? Тому що люди можуть здаватися, чому саме в Лондоні, на іншому краю Європи, чому саме тут? Ну, в Україні такі акції так само проходили. І ми знаємо, що були і акції навіть досить менш мирні, як тут, де були напади на його офіси. Тобто, звичайно, що в Україні це відбувається. Але оскільки Ренат Ахметов є власником однієї з найдорожчих об'єктів нерухомості тут в Лондоні, понад 150 мільйонів фунтів, відповідно до британського законодавства, кошти здобуті незаконним шляхом, навіть якщо вони здобуті в іншій країні, вони підпадають під юрисдикцію британського UK Bribery Act. Тому ми проводимо цю акцію тут, для того, щоб привернути увагу власне британської влади до цієї особи, яка фактично повинна бути піддана розслідуванню спецслужб британських, і для того, щоб перевірити законність власне оцих його мільярдів. Дуже дякую, Степане.